27 років назад закінчилась одна з найдовших військових кампаній, яку вів Радянський Союз. Вона закінчилась в активній фазі, але розпочалася для її учасників зовсім в іншому амплуа. Все виявилось не так, як нам говорили командири, коли відправляли нас на бойові операції. Ми зіштовхнулися з тим, що наші соціальні гарантії були зовсім іншими, які були обіцяні. І ще до сьогоднішнього дня дуже багато учасників бойових дій залишилися без житла, залишилися самі із своїми проблемами в лікуванні. І ще тоді ми розуміли, що ці проблеми у нас будуть.